пригадати все і вшанувати пам'ять. До Дня Героїв Небесної Сотні в Івано-Франківську відбувся показ воєнної драми «Іні». Це відомий в Європі фільм про події на Донбасі. Він, кажуть військові, особливо актуальний зараз, коли на сході України загострила ситуація. Тож саме час нагадати окупанту. Герої відстояли свою свободу на Майдані і обов'язково виберуть мир на Донбасі. Була вихідна точка до тих подій, які є зараз. Тобто ми всі розуміли, і тоді, я думаю, кожен громадян розумів, що події на Майдані – це не є початком і не є кінцем державотворення. Вони вплинули на зв'язки держави з іншими країнами світу. Україна стала проєвропейською. Ми відвернулися від, можна сказати, Росії, і ми розуміли, що це буде мати наслідки. І, звичайно, вилилось у війну, яка зараз продовжується. Пригадує події 2014 року і Ростислав Микитюк, голос Івано-Франківського майдану. Тоді, каже, франківці показали неабияку згуртованість. 16 лютого відстояти свої права та свободу на площі перед Білим домом зібралося понад 60 тисяч людей. І це був наймасовіший мітинг у місті. Ми, старше покоління, напевно, вийшли захистити своїх дітей. І не задумуючись, тому що ми завжди жили тим, що ми хочемо жити в Європі, а не хочемо жити в якихось союзах. Ми жили в Радянському Союзі, ми бачили, як там добре в лапках. І тому ми хотіли краще майбутнє нашим дітям. Тому ми вийшли на Майдан. Крім військових, на показ фільму запросили батьків та родичів загиблих під час Революції Гідності, аби вкотре підтримати їх і нагадати – ніхто не забути. А страшні події тих днів закарбовані у пам'яті кожного українця назавжди. Один з найсумніших місяців, який є вже починаючи з 2014 року, це є саме лютий місяць. Ми шануємо і поважаємо тих хлопців, які вже перебувають як герої Небесної Сотні, як герої Небесного Війська, десь там наверху і споглядають на нас, як ми живі, пам'ятаємо про те, що вони зробили для того, щоб ми жили зараз в мирній державі. До 8-ї річниці Революції Гідності в Івано-Франківську запланували ще ряд заходів. Також шанують полеглих бійців під час боїв за Дебальцеве та Донецький аеропорт. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.